Так. Сегодня 24 січня. У мене день народження. І мені прийшла посилочка на нову почту. Від я якось обмовився, що хотів би книжечку Василя Стуса, збірник поезій. Так як дорогоцінна кума має відношення до видавництва Баба Галамага, то я думав, вона мені прийшла книжечку. Ну тут, я надіюсь, одна книжечка. Так, книжечка. Ну да. Книжечка. Одна. Перше попадає на очі Іздрик. Це капець. Воробів, не знаю. Ну Іздрик це, звісно, бомба. Андрухович. Листи в Україні. Да. Коли прийшов, кажу, мені там посилочка прийшла. Книжечка має бути. Голубородко, яблука добрих вістей. Лаборат, літаюча голова. Іван Драч. Жиленко, Євангелії від Ластівки. Баба Голома. Так, Мельничук. Павличко. Це все поезія тут сюди. Жадан. Капець. Так. Ну, а за цю книжку тут це взагалі. Особливе дякую, білоцерківець, у помрем не в Парижі. Да. Поки що Стуса я не бачу. Він Грановський. Свєта! Що ти робиш? Так, оце він знає. Боже, Боже, дещо читати бідному старому поза як. Не знаю такого. Поки що не знаю. Малкович! Ліна Костенко, 300 поезій. А от і Стус. Кінський, жива і скошена тече мені трава і Симоненко. Да. Це коли просиш. Ну як просиш, натякаєш, що хочу трошки поезії почитати. Так, варто порахувати, скільки це їх тут. П'ять. Шість, одинадцять. Чотири, п'ятнадцять. І чотири. 19 книжок. Хороший такий компроміс. Почитати Стуса. Дякую. Велике-велике дякую.